Є така українська приказка, каже, не шукай хату, а шукай сусіда. Бо сусіди, воно як близька родина, хоча нам, українцям, не дуже пощастило з північно-східним сусідом, але ну маємо те, що маємо. Тож, гумореска Григорія Мироновича Драпака, така так і називається, про сусідів. Хто сусідів файних має, того минуть біди, бо найліпше в житті щастя, то файні сусіди. Я сусідів небагато маю, лише кілько. Із найближчих Єнтось Проців, Пилипова Мілька. Мілька умерла, але сниться мені і донині, мала очі, що бігали як щітки в машині. А від Проціва зазнав я всіякого, люди, бо такого, як Єнтошко, світ не видів, юди. Як із неба хижий яструб курник обсервує, так Єнтошко із кропиви за мною пантрує. Не пасуєш лікувати чи дати пописку, бо не буду з того мати я жодного зиску. Не поможе вкликнути, просити, Єнтошко, дай принести з пилорами хоч тоненьку дошку. То хіба годин був з таким хлопом по-людському жити? Чекай, Хруню, я ті зроблю, бо що мав робити? Встав у досвіта, розпалив у кухні, патики з-під шопи носю, а воду зі студні. Із комина, як з гуральні, густий дим валує, помічаю рух кропиві, то Янтось пильнує. В шкляний бутиль 20 літрів води наливаю, на гуральні в таким бутлі кислоту тримаю. І так десь перед полуднем несу бутля з хати за стодолу під черешню, щоб там закопати. Закопав, зайшов до хати, відхилив фіранку, дивлюсь, він той скропиви пре до свого ганку. Виджу в дів новенький кашкіт і чистішу блюзу, попід хлів пройшов, потім скочив кукурудзу, летить просто до сільради. І сміється тєто, бо запродати сусіда – то велике свято. Як не маєш, хлопе, серце, лети, і не бійся. Він пішов, а за годину на подвір'ї трійця. Голова і участковий, хлопи твердого тіста, з ними третій при червоній папці, здохлий, певно, з міста. Я вискакую на ганок, то прошу всіх до хати. А де там? Веду за стодолу і кажуть копати. Але я скажу відверто для чесного люду, гет. Резка любіт відкинув і затявши. Не буду. Ні, то й ні, той з міста мовив. Товаришу Проців, тут Янтошко як вродився. В робочій спецовці хопив рискаль, роздивився, поплював на руки і так взявши до роботи, як когут до курки. Вхопив бутиль перед себе вещественний доказ. Та й несе його до хати, несе, мов, на показ. Сам світиться, думав бути при обіді спільнім. А голова йому в хаті: Єнтошко, ви вільні. Тож Янтось голову знурив, як пес, і втік з хати. А ті троє коло бутля сіли пробу брати. Я накраяв солонини, накришив салати, і так несміло, як злочинець, став посеред хати. Поки з папки участковий доставав папери, я промовив несміливо: три неділи, як нам бабця вмерли. А голова не базікай, то даремна праця. От він, доказ вещественний. Причому тут бабця? А я став вар'ята грати, почав лепетати, що не кваптись, мовляв, пити, а дайте сказати. Та де там? З бутля наливають, хтось скільки захоче, по гранчаку випивають, витріщують очі, а я й далі. Пане владо, вислухайте врешті. Третій раз сказати хочу, що ми не тутешні. А там, відки ми явились, як мерлого мили, то ту воду з небожчика де-небудь не лили. Чи то було коло Рави, чи то коло Жовкви, то я вже не пам'ятаю. Ви що так пожовкли? А ті троє вже не жовті.
зелені. Та й годі, як би краще змалювати, як хрін на городі. Витріщилися на мене, як свині на трини. Я вже виджу, що їх певне тисне з середини. Ледь устиг нажати на дверях клямка, то були б їх винесли. Скотилися з ганку і погнали за стодолу. Не годен здогнати. Що там було за стодолом, не бачив, не буду брехати. Голова оклигав першим. Бо він що завидів, їв і пив, і не питався і ніць, чи не бредів. Участковий і той з міста відсапнули трошка і пішли через кропиву просто до Янтошка. Там голова вкляв дурному і вичитав строго, щоб той вивів слідство не на ту дорогу. Та так кричав, аж давився, як худоба грисом. А потім таке не втримався і палив його в писок. Участковий і той з міста Янтошки не били. І не тому, що не хотіли, а не мали сили. Все з тих пір з Антосем живем в злагоді і мирі. Янтось викосив високу на межі кропиву, а як я спитав навіщо, то відповів сміло, щоби більше пантрувати з неї накортіло. З тих пір Янтось якось змінився, хоч і зблід, і висох, бо наш хлоп стає мудріший, як отрима писок. Дякую вам. Свято. Дякуємо, Володимир.